Героїзм, що увійшов в історію. Цими січневими днями виповнюється 6 років, як українські захисники покинули Донецький аеропорт. Тоді перший місяць 2015-го видався найзапеклішим для наших воїнів. Атаки терористів наростали, обстріли збільшувались, будівля аеропорту стала вщент зруйнованою. З офіційними даними, оборона Литовища тривала 242 дні. Втім, історики запевняють, діб захисту аеропорту було більше. Деталі у сюжеті. Січень 2015-го українські воїни покидають руїни Донецького аеропорту. Цю позицію вони захищали протягом 9 місяців. Офіційні джерела вказують 242 дні оборони, втім історики запевняють, військові протримались більше. На території Донецького терміналу була ще одна позиція, яка трималася. Це було пожежне депо. Туди 18 січня заїхала група снайперів із 90-го окремого аеромобільного батальйону. Воїни, які перебували у пожежному депо, чекали наказу і не покидали позицій. Зв'язок з командирами вони втратили, бо рації сіли, а інформацію ніде було дістати. Хлопці готували до чого? Померти, але не здатися. Тому навіть у тому пожежному депо вони склали ось таку груду із мін на той випадок, якщо їх будуть штурмувати і виходу не буде, вони її підірвуть, загинуть самі, але в полон вони не здадуться. На щастя, вижити вдалося. До снайперів через барикади пробрався один з офіцерів. І 23 січня вночі один за одним останні захисники покинули територію знищеного вщент аеропорту. Захищати Литовище було стратегічно важливим завданням. Українські воїни зробили для цього все можливе і неможливе, стверджують експерти. Після підписання там перших мінських домовленостей акцент бойових дій змістився, зокрема, от і в район Донецького аеропорту, тому що ця територія мала війти до так званої 30-кілометрової нейтральної смуги, але кожна із сторін намагалася закріпитися на цій, принаймні, бойовики намагалися закріпитися, а наші воїни намагалися цього не допустити. Це приклад для всього світового суспільства, що ми будемо боротися, битися за кожний метр своєї землі. І просто так нічого не віддамо. І якраз, можливо, це і було вже таким наша стійкість і спроможність, що ми будемо довго воювати проти Російської Федерації, і спонукали на тому етапі, якраз до прийняття рішення американською стороною щодо передачі нам літальної зброї. В той час на фронт йшли усі, і ті, кому тільки-но виповнилось 18, і ті, хто взагалі не мав військової підготовки. Саме тому Євген Подолянчук, офіцер 3-го полку спецпризначення, почав навчати своїх побратимів військовій справі прямо в терміналі серед куль. А він власноруч малював і розклеював на видних місцях спеціальні листівки-пам'ятки з азами військової науки. Євген загинув восени 2014-го, захищаючи аеропорт. Створені ним листівки воїни забирали із собою на пам'ять про командира. Офіційні дані загиблих в боях за Донецький аеропорт і прилеглі території становить близько 200 людей. В останні дні оборони, коли стався вибух Литовища, під завалами полягло 58 бійців. Хотілося б мати пришвидшення питання створення центрального військового державного центра. Це дуже потрібна тема, тому що вона скаже, що величезна кількість людей загинула. Але дуже важко уявити це візуально. А коли ти бачиш в одному місці таку кількість пам'ятників, хрестів, то зовсім по-іншому сприймається та ціна, яку ми платимо за спокій наших домівок. Захищали країну тоді з різним оснащенням, із сучасним, що здебільшого було придбано волонтерами, і зі старим спорядженням ще радянських часів. І якщо техніки могло не вистачати, то героїзму було більше за зухвалість ворога. Після оборони 24 бійця потрапили до полону. Хтось повернувся додому впродовж місяця, хтось через 5 років. Багато з тих, хто нарешті звільнився з рук ворога, досі залишаються ненагородженими за свій героїзм, стверджують військові. Не повинно бути забутих, непохованих і ненагароджених. Оце обов'язок держави, обов'язок народу.
Бої за Донецький аеропорт стали легендарними, і незламність захисників увійшли до сучасної української історії. Втім, не варто забувати й про оборони інших летовищ, яких на сході України було ще три. Це Луганський, Маріупольський і аеродром в Краматорську. Там оборона тривала не так довго, однак була не менш героїчною. Тетяна Остролуцька, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».